Справжній аншлаг зібрав черговий проєкт одеської саксофоністки, лауреата міжнародних премій Анни Степанової «Звучить саксофон», який пройшов в Золотому залі Одеського літературного музею. Концерт був організований за підтримки народного депутата України Сергія Ківалова і Генерального консульства Китайської Народної Республіки в Одесі. Вход сегодня свободный на концерт, музыка будет разнообразная. Здесь будет участвовать знаменитое джазовое трио Алексея Петухова, что вносит вот новый шарм, изюминку в звучание саксофона. С Сергеем Васильевичем мы уже не первый год сотрудничаем. Мы провели не один международный конкурс «Золотой саксофон» в Одессе и в Киеве, а также международный фестиваль «Сакс-академия» в Одесской филармонии. И планируем дальнейшее сотрудничество. Сегодня в Одессе, в нашем литературном музее, проходит замечательное мероприятие «Творческий вечер» известной саксофонистки Анны Степановой. Мероприятие просто потрясающее. Оно проходит при поддержке народного депутата Сергея Васильевича Кивалова. Данное мероприятие очень важно для одесситов. Оно позволяет познакомить одесситов с прекрасной музыкой. За роки своєї музичної діяльності Анна встигла підкорити не одну сцену Одеси, України та навіть світу. На її рахунку багаточисельні перемоги. Вона є неодноразовим лауреатом міжнародних конкурсів. А окрім того, успішно поєднує виконання з педагогічною діяльністю. Саме тому на фестивалі «Звучить саксофон» виконують твори не тільки відомі виконавці, а й студенти, починаючі музиканти. Окрім студентів, у залі літературного музею показали свою творчість та бачення музики й вже відомі артисти. Наприклад, тріо Петухова, відомий джазовий ансамбль. Наше трио сегодня участвует в этом концерте по приглашению Анны Степановой. Она предложила сыграть очень красивую музыку. Я посмотрел, музыка очень понравилась и предложил ребятам, и всем очень тоже понравилось. Мы согласились, собственно, поэтому мы сегодня здесь. Мне тоже всегда интересно сотрудничать с хорошими музыкантами, с теми, кто ищет что-то нового. И мы, так сказать, обмениваемся опытом. Особливістю фестивалю є не тільки аутентичні твори у виконанні найкращих саксофоністів Одеси, але й те, що цей захід відкритий абсолютно для всіх охочих приєднатися до мистецтва джазового виконання. Я всегда с удовольствием хожу на концерты Анны Степановой, получаю море позитива, удовольствие просто безумное. Саксофон, ее студенты вообще бесподобные. Каждый раз, когда я попадаю на ее концерт, это море впечатлений позитивных. Ну, я даже не знаю, я всем рекомендую. Она на самом деле замечательная женщина, замечательная саксофонистка. Різноманітний репертуар концертної програми знайшов відгук у серцях самих різних глядачів, серед яких чимало постійних шанувальників творчості Анни Степанової.